Які ж принципи етіопатогенетичного лікування хронічного риносинуситу? Цілі лікування хронічного риносинуситу також вказані в МКХ 11-го перегляду. Це зняття обструкції в ділянці остіомиотального комплексу, нормалізація мукоцеліарного кліренсу, запобігання ускладненням. І коли гемоцевтичне лікування не приводить нас до вказаних цілей, ми розглядаємо хірургічне лікування, яке також повинно бути спрямоване на відновлення ефективного дренажу синуса через співустя. Тому ми розуміємо, що вже повинні відійти в минуле ті операції, ті оперативні втручання, які не мають на меті корекцію остіомиотального комплексу. Таким чином, ключовою зоною нашого впливу, як при медикаментозному, так і при хірургічному лікуванні, є співустя. Відновлення функції співустя призводить до правильного функціонування та одужання пазухи. В епосі 2012 є розділ, який описує методи діагностики та лікування при гострому риносинуситі, при хронічному риносинуситі, але ці два розділи мають описовий та аналітичний характер. Тобто в них розглядаються всі існуючі на даний момент методики лікування. А ось регламентуючий характер має восьмий розділ, що містить доказово обґрунтовані схеми для діагностики лікування гострого та хронічного риносинуситу. Які ж основні принципи? Основним принципом лікування є твердження, що немає універсального методу лікування для хронічних риносинуситів. І наш досвід, і загальносвітовий досвід каже нам про те, що мають місце часті загострення симптомів. На жаль, ми часто спостерігаємо рецидивування після навіть досить такого радикального хірургічного лікування. Тому це все свідчить про низьку ефективність існуючих методів, а також це свідчить про досить велику гетерогенність основної групи, яку ми називаємо хронічний риносинусит. А тому два відомі фенотипи захворювання, тобто з назальним поліпозом і безназальним поліпозом, були детально вивчені і відокремлені ендотипи захворювання. Ендотип – це підтип захворювання, що визначається характерним функціональним чи патобіологічним механізмом. І ось визначення ендотипів допомагає чітко розмежовувати гетерогенні групи пацієнтів і дозволяє проводити вибір індивідуального лікування кожному хворому з максимальною ефективністю, оптимальною для нього вартістю і мінімальними побічними ефектами. Все це і складає ще один основний принцип сучасної доказової медицини – персоніфікованість лікування. На сьогоднішній день найкращим маркером для визначення ендотипів при хронічному риносинуситі є Т-хелпери. Це Т-лімфоцити, основною функцією яких є підсилення імунної відповіді і які відрізняються набором синтезованих цитокінів і спектром дії. Таким чином, Т-хелпери першого типу формують клітинну імунну відповідь, а Т-хелпери другого типу забезпечують гуморальний тип запальної відповіді. Як формується певний тип відповіді? Під час вагітності клітинні фактори імунітету, звичайно ж, не проходять через гематоплацентарний бар'єр, бо тоді в нас просто не зберігалися вагітності. Так? Тому, коли дитина народжується, в неї превалює TH2 тип запальної відповіді, тобто гуморальна відповідь. Але в процесі зростання дитини, коли вона контактує з антигенним різноманіттям світу, коли вона зустрічається з епізодами інфекції, стимулюється розвиток клітинного типу імунної відповіді. Саме так задумано природою. Але, звичайно, життя в цивілізації вносить свої корективи. Тому, коли дитина зростає в умовах сучасної міської квартири, в практично стерильних умовах, при маленькому антигенному контакті, одна в родині, одна як дитина в родині, ще й в відсутності домашніх тварин. Мало того, коли вона зустрічається з інфекцією, вона зустрічається ще й з поліпрагмазією, з профілактичним призначенням антибактеріальних препаратів. Все це призводить до пригнічення формування клітинної імунної відповіді. І таким чином відбувається дисбаланс і починає домінувати гуморальна імунна відповідь. І саме з цим механізмом на даний час вчені пов'язують епідемію алергічних захворювань у світі. Таким чином, хронічний риносинусит з поліпами носа або без поліпів носа може подальше
деталізуватися в залежності від того, які біомаркери ендотипу синтезуються. І таким чином ми виділяємо два ендотипи. Це ендотип з привилюванням клітинної імунної відповіді, який характеризується збільшеним синтезом інтерферону гамма, трансформуючого ростового фактору бета та нейтрофільозом. І ендотип з переважанням TH2 імунної відповіді, тобто ендотип, що характеризується високими рівнями імуноглобуліну Е та еозінофілів. Таким чином, це змінює класифікаційні підходи. Так, хронічний риносинусит без назального поліпозу може бути гіпертрофічним, ексудативним, синдромальним. Синдромальним також може бути хронічний риносинусит з назальними поліпами. Також виділяється грибковий алергічний синусит, імуноглобулін Е-залежний синусит і синусит, асоційований з неперенасимістю нестероїдних протизапальних препаратів, які поступово формуються в типову аспіринову тріаду. Взагалі, аспіринова тріада трошки така недолюблена тема серед отоларингологів. На перший погляд, ну, вроді і немає такого захворювання. Але при прицільному пошуку ми розуміємо, що це кожний другий, третій пацієнт, в якого є комбінація астми та назального поліпозу. І тут є можливість похвалитися, бо саме в нашому університеті, Івано-Франківському національному медичному, на нашій кафедрі було оприлюднене відкриття, яке деталізувало особливості патогенезу розвитку аспіринової тріади і пов'язало їх не з алергією, як було до цього, а з порушенням метаболізму арахідонової кислоти. І ось вони, численні нагороди, які отримав колектив дослідників. Таким чином, фено- та ендотипування при хронічному риносинуситі визначає пацієнт-орієнтований підхід. Та саме персоніфікація – основний принцип доказової медицини. Ідентифікація ендо- та фенотипу дає нам змогу ідентифікувати патогенетичний механізм і обрати лікування, яке цей механізм блокує. Таким чином, ендотип визначає фармакотерапію, яким препаратом лікувати, визначає хірургічний підхід, як, коли і чи доцільно взагалі оперувати. Дає можливість розрахувати ризик виникнення рецидивів та приблизні терміни очікуваного рецидивування. Дає можливість розрахувати ризик розвитку коморбідної патології, перш за все бронхіальної астми. Ну і, звичайно, дає можливість нам вибрати біопрепарати. Тут написано в майбутньому, але, звичайно, після оприлюднення епосу 2020, в якому вже проаналізований накопичений досвід застосування біопрепаратів для лікування хронічного риносинуситу, це вже не майбутнє, це вже наше сьогодення. Таким чином, ось ці ендотипування дозволяють проводити індивідуалізовану таргетну терапію конкретного ендотипу. Потім із використанням біотерапії вже зараз в Україні можна знайти моноклональні антитіла до інтерлейкінів 4-5 та імуноглобуліну. Таким чином, ми маємо справу з індивідуальною терапією кожної форми хронічного риносинуситу, хоча ще 10 років тому всі вони лікувалися за однаковими принципами, як єдина патологія, яку ми називали хронічний риносинусит. Саме тому тепер хронічний риносинусит оцінюється як синдром, тобто однакові прояви зовсім неоднакових захворювань. Коли ж ми використали всі можливості консервативної терапії, перед нами постає питання хірургічного лікування. Саме це зазначено в МКХ 11-го перегляду. Функціональна ендоскопічна хірургія, всім нам відома абревіатура ФЕС, це революційний метод у підході до захворювання пазух і його мета – відновлення фізіології аерації та дренажу синусу за допомогою розширення природнього співустя та остеомиотального комплексу при мінімізації хірургічної травми нормальної анатомії дихальних шляхів. Ще раз наголошую, якщо метод не призводить до втручання на остеомиотальному комплексі, він повинен лишитись в минулому. Ось розглянемо це на конкретному прикладі. Досить типова клінічна картина, ендоскопічна картина для хронічного ексудативного риносинуситу. Бачимо симптом стікання слизу з підсередньої носової раковини. Під час операції було проведене розширення природнього співустя
корекція структур остеометального комплексу, але ми не чіпаємо патологічно змінену слизову оболонку пазухи. На неї ми будемо впливати в післяопераційному періоді за допомогою консервативного лікування. І ось вже результат на 30-й день після операції. На фоні післяопераційного лікування бачимо, як відновлюється співустя і як відновлюється слизова оболонка пазухи. Важливим є те, що після середнього періоду спостереження, що становив 3 роки, показано статистично значені покращення якості життя пацієнтів після операції. Тобто індекси покращуються до значень, що дорівнювали загальному балу для популяції. По якості життя ці пацієнти відчувають себе практично здоровими. Звичайно, що це характерно лише для методів функціональної ендоскопічної хірургії, а не для класичних методів. Але все це можливо лише за певної умови. Протягом 4-го півріччя після проведення операції на фоні покращення індексу якості життя спостерігалися лише незначні зміни у витратах на протизапальні медикаменти, ніж у першому півріччі до проведення операції. Тобто рівень запалення не повертається до преморбідного, і досягнення адекватного індексу якості життя можливе лише за умови постійного медикаментозного лікування. Таким чином, ми повинні розуміти, що хірургічне втручання при хронічному риносинуситі проводиться на фоні різного за ступенем та тяжкістю запального процесу в слизовій оболонці, що погіршує її регенеративні можливості в післяопераційному періоді. Тому перше, передопераційна підготовка медикаментозна повинна бути обов'язковим компонентом хірургічного лікування. І в післяопераційному періоді обов'язково повинна бути рання реабілітація, спрямована на ліквідацію явищ гострого запалення, яке було викликано хірургічною травмою, так? І відтермінована або пізня реабілітація, що спрямована на фармакотерапію, фонових процесів та на попередження рецидиву захворювання. Для первинної профілактики хронічного риносинуситу обов'язковим є превентивна хірургія, тобто корекція перешкод для нормальної фізіології носової порожнини. І надзвичайно велике значення для і вторинної, і первинної профілактики розвитку хронічного риносинуситу є адекватне лікування гострого риносинуситу та загострень хронічного риносинуситу з дотриманням вимог наказу номер 85 від 16-го року. Це наш протокол з лікування гострого риносинуситу у дорослих та дітей. Таким чином реалізується ще один принцип сучасної доказової медицини – це принцип профілактичності.